Стартував перший тур о 10 ранку. 46 учасників розташувалися на Тернопільському ставі у виділених зонах. Павло Круглик – рибалка з 10-річним стажем. Приїхав на змагання з Рівного. Було досить складно підібрати снасті універсальні для того, щоб ловити і середню рибу, і крупну рибу. Тому з великою рибою було досить складно справитися. Ловили рибу до 13-ї години, а тоді на березі зважували її. Кіло 269. Проводячи вже не одні змагання сьогодні, не дуже. Клювало, будемо так казати. Результати не є великими. Сьогодні ми мали такі, після плюсової температури, після вчора плюс 10, сьогодні мінус 6. Це воно впливає все-таки на поведінку риби. Сьогодні є в уловах. Є лящ, підлящ, густера, плотва, окунь, йорш. Це є основна риба, яка тут живе, мешкає в нашому ставі. Значить, після зважування, по можливості, риба, яка залишилась живою, вона буде відпущена, а риба, якій не повезло, вона буде віддана в вольєр для годування диких звірів. Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини.